вас є питання? Прошу. Ви казали, збираються добувати лід з місяця, переробляти на паливо. Чим той лід, та вода прикольніше той, що є в нас? Наша далеко за неї. Окей. Нічим. Ну, насправді, вода та, що є на землі, окей, прикольно. Справа в тому, що коли ми її намагаємось вивести на орбіту, ну, тобто, вода тут не дорівнює воді на орбіті. Через те, що витрачається певна кількість палива, певна кількість енергії, також грошей, яка необхідна для того, щоб доставити там літок води, якщо ми будемо говорити в таких термінах, щоб для ілюстрації. Для того, щоб поставити один літр води на орбіту, по-моєму, треба спалити в одному випадку 50 літрів води, в іншому 100 літрів води, ну, перетворений на ракетне паливо. Тобто, я вважаю, що більш економічно ефективно, і деякі компанії теж будуть видобувати цю воду з астероїдів, які летять, щоб ми не мали цих... Ну, і причому, що, при тому, що виводиться вантаж на орбіту, є певні математичні розрахунки, ну, за якими після певної ваги, після певної маси, точніше, ну, це стає, це все більше і більше забирає палива, щоб вивести там трошечки більше маси. Ну, коротше, це економічна вигляд. Я прошу. Я хочу додати, да, що вивести 1 кілограм речовини на орбіту треба витратити 10 тисяч доларів. Кілограм речовини. Mm-hmm. І це, якщо вводиться перевантаження, це сума зростає експертизу. Тобто отак. Ну от, люди знають, якщо я всіх кажу, залишайтеся, допомагайте. Прошу, ще можу просити питання. Вирджин, просто скажіть. Вирджин? Ми законно пропустили. Так, провокаційна штука. Почекай, чекай. Повідай ще нам про те, чого SpaceX настільки інноваційна компанія. Почекай. Тебе буде ще. Ні, я не повідав про це. Окей, спочатку Вирджин. Ну, насправді є такий прикольний чувак, Річард Бренсон, він написав книжки деякі, «К чорту все, берись і делай». Це одна з них з найкрутіших. Мені подобається, дуже мотивує така книжка. Ну, він сам там не закінчив, ну, не має середньої освіти. Ну, чувак має такі космічні амбіції, але його проєкт полягає в тому, що це космічний туризм, він збирається, він побудував свій галактичний поп. Чи космопорт, для того, щоб свої космічні апарати запускати свої літаки на висоту 100 кілометрів, там щось просто пофоткатись, поробити селфі, щось 5 хвилин невагомості, і потім приземлитись на землю. Ну, цього є потенціал, в принципі, масштабувати це на якісь перельоти за допомогою, там, ну, скоротити час. Але я вважаю, що поки що це, ну, дійсно іграшка для багатих людей, оскільки, ну, ті, хто внесли гроші в цей проєкт, ті, хто фінансували зараз, це дійсно багаті люди, мільярдери чи мільйонери, які, ну, просто хочуть потусити. А я вважаю, що для досліджень космосу важливо зараз пріоритетно це саме займатися такими технологіями більш серйозними, які нас можуть там доставити на Марс, на інші планети, тобто розвивати ті речі. Тому я включив це презентацію. Просто чисто.